про головне – події в Харкові та області 24 листопада. У Харкові судитимуть енергетика-навідника. У суд передали справу співробітника «Укренерго», якого СБУ затримала влітку. Чоловік очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії, а сам, за версією слідства, передавав ворогу координати об'єктів енергетики кількох областей та інформував про їхні пошкодження внаслідок російських ударів. Харківська обласна прокуратура повідомила, обвинувачують енергетика у державній зраді. Йому світить довічне. У Києві назвали сквер на честь харків'янина Данила Дідіка. Харківський школяр загинув у теракті під час Маршу єдності біля Палацу спорту в лютому 2015 року. Рішення увічнити його пам'ять у столиці підтримали депутати Київської міськради на сесії 23 листопада. Відправити до військкоматів любителів швидкої їзди по Харкову пригрозив новий очільник патрульної поліції регіону Віктор Левченко. Так він зреагував на відео дріфту, яке поширилося соцмережами. Левченко зауважив, навички швидкої агресивної їзди стануть у нагоді для доставки БК на позиції та евакуації поранених. Він пообіцяв підказати дрифтерам адреси ТКЦ і попередив, профілактичні бесіди закінчилися. Перший у світі потяг «Food Train» приїхав до Харкова. Так громадяни США вирішили привітати героїв незламного міста з Днем подяки. Частували смаколиками медиків, рятувальників, волонтерів, залізничників і правоохоронців. Так подякували всім тим, хто завжди поруч із харків'янами із перших найстрашніших днів російського вторгнення. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!